Новина про те, що країною шириться африканська чума, змусила хвилюватися і жителів Закарпаття. Особливо стало страшно людям після того, як у них вдома почали хворіти поросята. Утім, офіційно про це Закарпатті бояться заявляти. Кажуть, побачивши, як нещадно знищили усе поголів'я домашніх свиней у Київській області, переймаються, що завтра і до їхнього двору можуть прийти і зробити те ж саме. Цю розмову прихованою камерою нам вдалося записати в одному із районів Закарпаття. Як свині в нас хворіють, у людей вдома хворіють та дорізують. У людей здихав. Налякані люди. Дуже. А дивила одна жона, той пошташка. Ну, пошту, що носить. Угу. Та каже, ми закопали двоє свинят, ми, каже, вже 23-ті у селі. Ми кажемо то, що є, та й що кажуть. Дякую. То є таке, що ну, не п'ють свині, не п'ють, та й не колють, та здохнуть. А є таке, що і не колють, а й заріжуть, та й все. Африканська чума на Закарпатті є. Щоправда, вірус виявили тільки у диких свиней. Іршавський – один із районів, де зафіксували чуму у диких кабанів. Тут неподалік від Імстичева, Прибужавського та Лукова в урочищі Клубок на початку липня було знайдено труп дикої свині. Було виявлено пастухами свиноматку загиблу з двома поросятами. Це відбулося 2 липня. Був факт виявлення, потім зразу на місце виїхали лікарі ветеринарної медицини наші з району. Було зроблено відбір проб, які були надіслані до Києва та Львова до лабораторій. І вже фактично 5 липня було підтверджено факт, що має місце зараження африканською чумою. Обстеження обходу номер 4 Білківського лісництва у селі Приборжавське, де фактично було виявлено цю загиблу свиноматку, прийняли участь у цьому протиепізоотичному обстеженні близько 20 мисливців з Імстичівського, Луківського та Прибужавського низових колективів. Також були присутні дільничні лікарі з Довжанської лікарні ветеринарної медицини. Також був присутній лісничий Довжанського лісокомбінату. Було проведено обстеження цієї ділянки, не виявлено жодних трупів більше було диких кабанів, як також і живих свиней не було виявлено. Були виявлені тільки старі сліди їх там перебування. Опісля в районі негайно скликали комісію, щоб запровадити протиепідемічні заходи, аби чума не поширювалася. Проводяться подвірні обстеження сіл, які знаходяться неподалік цього епізодичного осередку. Це село Прибожавське, Імстичево, Луково. І спеціалістами ветеринарної медицини і йде іменно роз'яснювана робота у тому напрямку, щоб унеможливити занесення у їхнє господарство вірусу даної хвороби. А це означає, що менше і взагалі заборонено у даному осередку збирати гриби, йти в ліс, ягоди. Дуже ускладнює ситуацію це, що зараз грибний і ягідний сезон, що можливе необхідно одягу, обуву, взуттю, якому йдуть люди в ліс, щоб не заходили ні в якому разі у своє приміщення, де утримуються поголів'я свиней. Де підхопили цю чуму дикі свині та скільки вони вже заразили інших кабанів, точно невідомо. Підступна ця хвороба тим, що дуже швидко поширюється, адже шляхів передачі є безліч. Хвороба страшна тим, що вона швидко передається, іде міграція тварин, і вірус, як обично, передається з тварини тварина тварині через предмети, переноситься прямо. Тварина мігрує, знаємо, мисливці не дадуть нам, що може мігрувати 30-40 і більше кілометрів за добу. Так, пішла, посиділа на дикому загиблому кабанові і пішла на господарство, вже може піти заражені. А є варіанти дуже багато. У нас африканська чума в Російській Федерації, на кордоні з нашими Луганською і Донецькою областями. Різні шляхи. Вірус залишається на рослинах, ґрунті, усьому, до чого торкалася і де ходила хвора на чуму тварина. Збудник можуть переносити і на шкірні паразити та птахи. Передається чума через корм та пасовища. Там ліс, там. І нерідко взимку особливо можна побачити сліди міграції диких свиней тут поміж хатами. Тому проводимо роз'яснювальну роботу з людьми, щоб, ну, якщо щось побачить, десь або дикого кабана, щоб зразу сигналізували, щоб ми мали уявлення, інформацію, що де пересувається, щоб могли прийняти відповідь.
відповідні дії. Дикі кабани прекрасно знають, де росте солодка кукурудза прекрасна у людей. Синоматка веде туди своїх дитинчат, щоб полосувати ними. І дуже багато є, і так само і в нашому селі, потрав дикими кабанами кукурудзи. От дивіться, тут буквально теж участок кукурудзи є. Я не сумніваюся, що десь, можливо, тут осінню будуть потрави якісь. Тому що, як бачите, ліс межує вже поруч. Фахівці ще раз закликають людей утриматися від походів до лісу, не пускати сторонніх до худоби, не згодовувати траву з лісу тваринам. Заборонені також стихійні ринки та лікування хворих свиней. Якщо ви побачили здохлу тварину, не підходьте до неї, а негайно викликайте відповідні служби. У замороженому м'ясі, копчених ковбасах, салі з інфікованої тварини вірус не гине. Тому фахівці просять людей ні в якому разі не купувати м'ясопродукти на стихійних ринках. Якщо це стосується ринків, то на таких ринках, де є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи. Що стосується магазинів, то також людина у праві і, думаю, якщо котра дбає за своє здоров'я і за своє господарство, благополучність, щоб теж має право потребувати наявність ветеринарних документів. Небезпечний вірус ще й тим, що вакцин та препаратів від африканської чуми немає. Та й лікувати таких свиней заборонено. Єдиний метод боротьби із чумою – це знищення усіх тварин. Свиней вбивають, а туші спалюють. Тому на останньому засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Закарпатській облдержадміністрації було прийнято рішення про повну депопуляцію диких кабанів. В області, до речі, видано указ про відстріл диких свиней. Зараз головне, кажуть фахівці, не дозволити вірусу розповсюдитися на свійські тварини, адже африканська чума розповсюджується дуже швидко, і в такому випадку це може призвести до швидкого вимирання домашніх свиней, а також масового їх знищення. Було прийнято рішення, щоб забезпечити стабільний стан епізоотичний населення. Кабана потрібно все-таки депопулізувати. Першочергове завдання для нашого Закарпаття, щоб не допустити захворювання у підсобних і свиногосподарствах. Коли саме розпочнуть відстріл диких свиней, мають вирішити на засіданні Надзвичайної протиепізоотичної комісії 8 серпня. Сьогодні майже в кожному дворі є мінімум двоє великих свиней. Здебільшого селяни тримають поросят, щоб прогодувати родину. Мало хто продає, тому люди просять відповідні служби зупинити вірус, щоб чума не поширилася на домашніх свиней. Як не переживати? У мене діти вдома, та якщо це не буде, то на рік годувати дітей. Знаєте, що бояться? Двоє теж, звісно, бояться, всі бояться. Тож ручний, як казати, рік годуєш, рік живеш, а то куди не накупуєшся цього. Люди африканською чумою не хворіють. Небезпечна вона в іншому, адже вже завдала чималих збитків державі. Хтось навіть називає її біологічною зброєю. Дивно, що за роки існування цієї хвороби ніхто досі так і не винайшов ефективних ліків чи вакцин від неї, окрім радикальних методів знищення усіх живих тварин, які можуть бути носіями африканської чуми. Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Мене звуть Яна Шершун. І сьогодні ми поговоримо про африканську чуму свиней. Захворювання, яке вже зафіксовано на території нашого краю. І нині ми вияснимо, що це таке і чим небезпечний цей вірус. У нас в гостях Василь Туряниця, начальник управління Мукачівського району, головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області. Вітаю вас. Доброго вечора. Ну і от відразу запитання, що ж це таке і звідки воно взялося, африканська чума? Ну, хочу вам сказати, це одно з найнебезпечніших захворювань. Будемо говорити свиней, тому що хворіють тільки дикі свині і свійські. Для людей воно не є небезпечним, не загрожує здоров'ю людей, але дуже наносить великі економічні збитки. Тому що летальність цього захворювання 100%. І при тому, що на даний час ще не винайдено щеплення проти цієї хвороби. Єдиний вихід тепер виходить? На даний час, якщо вже захворювання виявлено, досліджено лабораторією, тому що без досліджень Львівської регіональної, Київської республіканської лабораторії ніхто діагноз не здає, це хочеться сказати, тому що багато пересудів, перетолків у населення. Після того, як воно доказано, оголошується у вогнищі цього захворювання карантин. Так. Всі тварини підлягають знищенню в цьому вогнищі.
Встановлюються карантинно-ветеринарно-поліцейські пости. Всі шляхи виходу за межі цього контролюються, так, щоб не змозі вивезти, передати цей вірус на далі інші території. Як воно виникло? Тобто, чи це безпосередній контакт мав бути із дикими свинями? Наскільки нам відомо, ось тепер іде відстріл диких кабанів, тому що кажуть, що от вони були причина. Як вже відомо, це захворювання у нас вже поширено у дикій фауні декілька місяців. Воно є 6 випадків, що досліджено лабораторно, що в Закарпатті є 6 випадків захворювання дикого кабана на африканську чуму свиней. Згідно цього аналізу, що було досліджено, було прийнято рішення обласної надзвичайної протиепізетичної комісії про відстріл дикого кабана по цілій області, депопуляцію. Так як дикий кабан є вірусоносієм, переносчиком, і його не в змозі ніхто проконтролювати, тому що за сутку дикий кабан може пройти 40-50 кілометрів, а може і більше. А безпосередньо заражаються домашні тварини свійські, чи в господарстві, чи в підсобному господарстві населення, контактом. Так як багато є випадків тепер, що люди скошують траву, там, де походив дикий кабан, згодували домашні тварини, вже маємо перенос інфекції. Пішла людина в ліс по ягоди, по гриби, повернулася, в тій самій одежі пішла до своє підсобне господарство. І вже є контакт, так що заразитися домашніх тварин з ліса досить легко. Давайте поговоримо про симптоми. Тобто, ну, якщо все ж таки люди виявили таку біду в себе, що робити? Ну, якщо людина так замітила, що тварина в'яла, не їсть, підвищена температура, появляється синюшність на вухах, на черві, на голові, негайно потрібно повідомити найближчого працівника ветмедицини. Тобто, будемо говорити, що в районі і в кожному там ділянці району є дільничі лікарні, є ветеринарні спеціалісти. Якщо немає в селі ветеринарного спеціаліста, то була проведена велика робота з головами сільських рад, які вже по цій темі більш-менш орієнтуються. І якщо людина повідомить сільського голову, то навіть сільський голова сам може зв'язатися з ветспеціалістом і повідомити за такий випадок. І вже потім, вже згідно інструкції, яка затверджена по африканській чумі свиней, йдуть дії. Які саме заходи вживаються? Ну, я казав, якщо оголошується вогнище в очах, зразу приходять спеціалісти, ці тварини, котра загинула, береться, відбирається, якщо це нове, відбирається проба, відправляється, тільки що назовемо, відбираються проби, відправляється для дослідження у Ужгородську обласну лабораторію, вона переправляє на Львівську регіональну і далі на Київ. Тобто, три лабораторії практично дають своє заключення. За який час йде результат? 2 дні. 2 дні. Сьогодні послали, завтра вже практично в Києві дають результат дослідження. От чи можна вживати таку м'ясну продукцію? Від клінічно здорових, які не мають ніяких ознак захворювання, але вони знаходяться, людина може забити і для себе на тушонки. Тому що саме кращий метод – переварити на тушонки цю тварину, і тоді спокійно вірус убивається в тушонці. Але от є така, в принципі, можливість, що люди, побачивши, що тварина хвора, можуть її забити і потім м'ясо продавати. До речі, чи є контроль за цим? За цим контроль проводиться. Якщо я ще перед цим наголошував, що якщо у зоні, де виникло захворювання, люди забили, вони не вивезуть. Тому що кожен багажник перевіряється поліцейським постом.
Тобто це нереально? Це нереально. Я зрозуміла. От де вже зафіксовані випадки захворюваності і яка ситуація тепер? Зафіксовані у двох населених пунктах – Коробці Нижньому і село Повшино. Ну, це не в самому селі Повшині, а фермерське, міні-фермерське господарство знаходиться воно в полі, біля лісового масиву, там утримувалися свині породи мангалиця і на цих двох ділянках. Але це вже ліквідовано вогнище, ми вже просто проводимо карантинні дії. Тобто усіх людей, в яких були вилучені тварини, проводиться дезінфекція, люди попереджені, що як їм і подальше бути. Проводиться велика інформаційна робота. Наші спеціалісти знаходяться на блокпостах круглодобово з поліцією. І якщо навіть виникають якісь питання, вони зразу підходять до спеціалістів. Ну і ще таке запитання. От, ну, спочатку, коли виникла ця інформація, коли вона з'явилася, от була така своєрідна істерія, люди почали масово вирізати свиней, ну, для того, щоб, напевно, от на випередження діяти. От чи є це тепер, чи фіксуєте такі випадки? То скажу вам, що люди більш заспокоїлись. Але якщо це люди зробили так, то це дуже правильно, тому що єдиний ланцюг у нашій області чи районі припинити розповсюдження цього захворювання – це у населених пунктах, щоб населення вирізало для свині. От тоді цей ланцюг розповсюдження дикий кабан, іде депопуляція дикого кабана у зонах нагляду. Люди самі вирізують тварин, і вже ланцюг на цьому якби переривається, і ми вже в змозі якось, ну не в змозі, це якісь дії, щоб хоча б припинити. Тому що якщо ця вірусна хвороба, вона розповсюдиться більше, то вона як ком з наростаючою йде від хати до хати. Так що десь люди, вони поступили правильно, якщо забили цю тварину. От, можливо, були випадки, де не підтвердилися у деяких населених пунктах. От була підозра на африканську чуму, але все ж таки аналізи не було. Спеціалісти всі, вони досить грамотні, свідомі. І якщо є якась підозра, вони зразу встановлюють і відправляють відправили би на дослідження. На даний час такого немає. І ще одне таке запитання. От як проводиться контроль на базарах, на магазинах, щоб все ж таки продукція не потрапила на прилавки? Тобто я зрозумію, що неможливо вивезти з населеного пункту, але все ж таки. Дивіться, на всіх ринках є лабораторії державної ветеринарної медицини, м'ясоконтрольні станції, так би мовити, які контролюють весь прихід і завоз м'ясної продукції на ринок. Тобто на ринок ні один м'ясний магазин, який є на ринку чи на Гіду, чи на Зеленому, чи Точка, вона не візьме. Якщо є стихійні ринки, ми попереджаємо людей, що утримайтеся від того, щоб купувати продукцію невідомого походження без відповідних супроводжуючих документів контролю для себе. Краще це місце обійдіть і повідомте відповідні ветслужби чи поліцію, що так там продається м'ясо. Ну і все ж таки, чи загрожує це чимось людям? Тобто ми говоримо, що вражає в основному свиней, але от… Вражає тільки свиней. Для людей воно не становить небезпеки. Поки що не доказано, щоб якусь загрозу воно дало населення. Зрозуміло. Ну і ще одне таке запитання. Чи планують відшкодовувати людям збитки? Адже деякі господарства позбулися не одного десятка. От є такі випадки голів. Я розумію прекрасно. Наша служба після того, як виявляється захворювання, проводить повністю всі обміри з агропромисловим комплексом, відділенням агропромислового комплексу при Раді держадміністрації, створюються комісії. І ці комісії вираховують середньоринкову вартість м'яса такої тварини.
Згідно цієї середньоринкової вартості на даний період йде оформлення всіх відповідних документів. Але Держпродспоживслужба не займається виплатою. Вона оформляє документи всі повністю, але не займається виплатою. Виплатою займається відповідні органи після того, як буде закінчено карантинування. І... Я зрозуміла. А доки триватимуть карантинні заходи? Карантинні заходи 40 днів після останньої тварини свині, яка буде вилучена або забита у населеному пункті. Після того 40 днів триває карантинні обмеження. Зрозуміло. Ну що ж, це було останнє запитання на сьогодні. Нагадаю, у нас в гостях був Василь Туряниця, начальник управління Мукачівського району, головного управління Держпродспоживслужби Закарпатській області. Я дуже вдячна, що ви відгукнулися на наше запрошення. А вам, шановні глядачі, я зичу здоров'я. В студії працювала Яна Шершун. Побачимось.